Вища освіта, якщо не гарантує роботу, то принаймні значно збільшує шанси її отримати. Так, у віковій групі від 20 до 24 років приблизно 6,5% власників дипломів бакалавра безробітні, порівняно з майже 13% загалом для людей цього віку. У ці дні десятки тисяч американських студентів отримують дипломи. За оцінками експертів, завдяки покращенню економіки їх шанси знайти роботу краще, ніж у випускників попередніх років. Сподіваються знайти роботу і цьогорічні випускники Інституту мистецтв у місті Балтімор. Студенти залишають навчання, набувши практичних навичок, які вони сподіваються застосувати вже у найближчому майбутньому, розповідає Марія Юнко. Джесіка Маркс та Алекс Джакобі готують до показу проект, над якими працювали кілька місяців у Мериленському інституті мистецтв, що у Балтиморі. Джесіка за спеціальністю фотограф розробила капелюхи для їхньої спільної колекції одягу. Алекс, майстер художнього ткацтва, створила сукні, використовуючи лекала 40-х-50-х років минулого століття. Джакобі каже, що ідеї для створення колекції почерпнула із залишків тканини, які подарувала їй прабабуся. Я хотіла знайти спосіб зберегти і застосувати ці зразки тканини, які не мали великого значення для моєї прабабусі, але чомусь не були особливого значення для мене. Тож Алекс відсканувала зразки тканини, обробила їх у комп'ютері і створила нове полотно. Цей проект, кажуть дівчата, перетворився на спосіб збереження історії. Ми усвідомили, якщо ми не запам'ятаємо ті часи, хто залишиться носієм тієї історії. А Джесіка використала зразки старої тканини як для створення капелюхів, так і для своєї дипломної фотовиставки. Мериленський інститут мистецтв – один із найстарших мистецьких навчальних закладів України. Тут готують професіоналів за 16 спеціальностями. Щороку випускники демонструють свої дипломні проекти, для показу яких організовується спеціальна виставка. Серед численних творів цього року можна було побачити графічну роботу друкаря Раджа Бунага чи мультфільм аніматора Меттью Сміта. Це моя дипломна робота. Це намальований від руки двовимірний мультфільм про Альберта Ейнштейна. Я обрав старий ручний спосіб створення анімації. Цією роботою я хотів показати, скільки праці йде на створення мультфільму. Меттью витратив 10 місяців на створення 5-хвилинного мультфільму. Matthew Scott Smith. Для нього Джесіки Маркс та 400 інших цьогорічних випускників Інституту мистецтв у Балтиморі отримання диплома – кульмінація багаторічного навчання та праці. Це неймовірні почуття. Я відчуваю полегшення. Це був довгий, але чудовий шлях. І я щаслива, що нарешті закінчила і готова святкувати. Хоча безробіття в країні залишається на високому рівні, випускники Інституту мистецтв оптимістично дивляться у майбутнє, адже залишають школу, набувши практичного досвіду. Марія Юнко, «Голос Америки». Щороку приблизно 3 мільйони американців починають процес отримання вищої освіти того чи іншого рівня. Чверть з них кидають навчання вже у перший рік. А загалом 33% студентів залишають університети задовго до випускного. Самі студенти однією з провідних причин називають складність матеріалу та застарілу систему навчання. В університеті імені Джонса Хопкінса в Меріленді намагаються запровадити новий підхід до викладання, який освітяни називають «активне навчання». Студенти вже встигли оцінити його переваги, пояснює Уляна Телюк. Вщент заповнення аудиторії вважається нормою в американських вузах. Університет імені Джонса Гопкінса не є винятком. Студентка-першокурсниця Нора Оліс скаржиться на те, що їй важко зосередитися і зрозуміти складний матеріал, коли лекцію читають для великих груп. Я не дуже уважна, мені нудно, інколи кажу собі, краще поспати сьогодні. Остання статистика показує, 40% американських студентів, які обирають біологічні, технічні чи математичні факультети, не закінчують їх. Хтось переводиться на іншу спеціальність, інші взагалі кидають університет.
Освітяни та психологи пояснюють це складністю предметів та застарілою системою навчання. В університеті Джонса Гопкінса сподіваються виправити ситуацію, пропонуючи інтерактивну форму вивчення матеріалу. Наприклад, багато лекцій викладачі виставляють в інтернет, даючи студентам можливість заздалегідь ознайомитися з темою і підготувати відповіді. Як пояснює заступник проректора з наукової роботи Скотт Зігер, такий підхід змінює хід лекції, оскільки студенти отримують змогу відповідати на запитання викладача і спілкуватися між собою у живому режимі. Тож навіть коли на лекції 200 студентів, кожен з них працює індивідуально, маючи при цьому змогу взаємодіяти один з одним, ділитися своїми знаннями чи почути враження інших. В університеті також практикують проведення занять у малих групах. На цій лекції з біології студенти-першокурсники вчаться будувати генетичну карту вірусу. Ген 70. Минулого разу, коли ми обговорювали геном людини, у нас виникла дискусія, що з ним робити – стерти чи зберегти. Студенти кажуть, що така форма лекційного обговорення посилила їх інтерес до навчання та розуміння складного матеріалу. Це було складно. Тепер я почав щось розуміти і справді набувати технічно-наукових знань. Я багато чому навчилася і в лабораторії, і тепер на комп'ютері. Робота з невеликою групою, каже викладачка, підштовхнула її розробити нову методику викладання, яку вона планує застосувати на лекціях у великих аудиторіях. Емелі також сподівається, що набути досвід стане у нагоді і її студентам. Надіюся, що зв'язок, персональний зв'язок, який я встановила з ними, допоможе їм краще переносити атмосферу великих аудиторій. А в університеті імені Джонса Гопкінса очікують, що нові підходи до викладання складних предметів заохотять студентів вивчати точні науки. Як показує досвід, дипломовані спеціалісти у цих ділянках найшвидше знаходять сьогодні роботу на дедалі тіснішому ринку праці. Уляна Телюк, Голос Америки.